Новий університет створюють росіяни в тимчасово окупованому Бердянську на базі двох захоплених українських вишів. Як повідомила Суспільному голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна, його окупанти в російські держреєстри внесли 10 березня. На русском буду казати государственное казенное образовательное учреждение высшего образования Азовский государственный педагогический университет. Університет планують цей відкривати у наших захоплених приміщеннях Бердянський державний педагогічний університет та Бердянський університет менеджменту та бізнесу. Працювати у цьому вузі будуть педагоги-зрадники, які не виїхали, та більш того, почали працювати на окупанта. За нашими даними, але це не остаточна інформація, щодо покладення обов'язків ректора, це Степанюк Катерина Іванівна. Раніше вона також працювала у Бердянському державному педагогічному університеті.